поставили я на Москві, тому що це молода поетеса з Харкова. Ми щойно вчора зустрілися більш на більш вперше, і вона взяла на себе цей великий обов'язок прикласти книжку з англійської мови та українською. Я дала їй на спробу там один розділ побачити, чи це буде читабельне мені, бо мова міняється очевидно, і українська мова дуже змінилася також від тих часів, коли я вивчала українську мову. І її переклад мені подобався, бо я відчула, що я можу цю книжку почитати без проблем. І так вона стала тим неосміленим тихенько переклала, переклад лежав, а потім треба було до нього взятися. І це була дуже, це був дуже-дуже довгий шлях. Цей переклад був завершеним в 2009 році. І від того часу, а тут я мушу звернутися до наукового редактора, бо я вважаю, що це є співавтор моєї книжки, дуже-дуже пильно ми старалися війти в ті джерела, якими я користувалася, але я хочу, щоб публіка знала, що я користувалася ними в 1977 році, коли за мною КГБ ходило, тут є свідок того, і коли можна тільки було в бібліотеці, а це до того, що Тетяна говорила, що в архівах, Тетяна каже, тільки папер добираються, ми добиралися, але то з великими переконами. Коли тоді можна було в бібліотеці тільки 10 сторінок на день робити зірок з копію, і то треба було записатися день перед тим, щоб повернутися наступного дня, щоб відібрати 10 сторінок документації. Або інший був вихід, щоб робити ці репродукції на мікрофільмі. Ну, замовляєш ти мікрофільм, і ти думаєш, що вона тобі повернеться ціле число нової генерації. Ні. Вони повтинали, перецензуру зробили з того, що я просила, поставили ці всі кадри, часами догори ногами, часами боком, підняли дещо. І я з таким матеріалом працювала. Але ще третій аспект. Багато виписувалося ручно. У мене понад 20 зошитів ручної документації. Ця документація була така, що я виписувала всі каталоги, які я могла виписати. Я виписувала статті з газет і журналів. А потім, як прийшлося вже писати книжку, а це була моя дисертація, то я користувалася тими зошитами, тими мікрофільмами, тими ксероксами, копіями, які вже почали бути нечитаними. І так будувалася моя дисертація, так збудувалася моя книжка. Так що видати її в українській мові треба було, я думаю, її легше би було написати спочатку. Треба було повернутися до всіх джерел, перевірити всі цитати. Бо як я цитувала, я часами перекладала цитати на англійську, і я так її поставила в книжку. Але тут є стандарт високої школи наукового видання. Треба було кожну кому, кожну крапку, кожен цитат перевірити, пустити цю книжку в світ. І ми на тої книжку працювали багато років. Так що я особливо дуже вдячна